Цього року, як і минулого, зберігається навантаження на бюджет. Складна ситуація, каже начальниця фінансового управління Вікторія Сусаніна, із недофінансуванням галузей освіти та медицини, зокрема, виплатою заробітних плат працівникам. На 20-й рік так само з додатковою дотацією на Івано-Франківськ. У 20-му році місто Івано-Франківську не виділено нічого. Тому не маємо дуже великої надії, але все ж таки маємо очікування, що щось нам та й прийде. Якщо ні, то нам треба 31 мільйон. На грудень місяць, щоб забезпечити 100% виплату заробітної плати освіти. Ну і бачимо проект на 2020 рік, це 365 мільйонів. У 2018 році ми додали 55 мільйонів, зараз у 2019 вже додали 48 мільйонів. І відповідності у 2020 році буде лише 52 мільйона. Щоб ви собі розуміли, це стає нам на півтора місяця цієї заробітної плати. І приблизно ще майже 50, ну десь 45 мільйонів нам треба буде виділити своїх коштів уже у 2020 році, щоб забезпечити повну заробітну плату. Крім того, хочу нагадати, що з 1 липня цього року уряд переклав на нас ще виплату і забезпечення хворих інсуліном. Крім того, великим навантаженням на бюджет є Івано-Франківськ теплокомуненерго, каже Вікторія Сусаніна. Маємо з ним критичну ситуацію, що всі кошти вилучаються відсотком на державний бюджет за оплату за газ напряму. Відповідності залишається дуже маленький відсоток на розвиток підприємства, тому ми змушені були його дуже потужно дотувати. 87 мільйонів – це станом на 1 листопада. Ви знаєте, що там є критична ситуація по виплаті заробітної плати, але відповідності ми свої зобов'язання, як місто, яке взяли 2 роки тому, це розтермінування за газ, платимо 1 200 000 в місяць і, крім того, платимо заробітну плату. Руслан Марцінків назвав бюджет 2020 року бюджетом виживання. Ці кошти, які ми сьогодні, ми могли би акумулювати на бюджет розвитку, на наші власні повноваження. Нагадаю, що таке власні повноваження – це є капітальне будівництво, це є утримання доріг, ремонт житла, ремонт дворів, тобто це все мало би, оце саме притаманні нам повноваження. Що ми змушені робити? Ми змушені робити в пошуках коштів. Не можуть бути органи місцевого самоврядування касою для виплати заробітної плати. Також Руслан Марцінків додав, що цього року закінчуватимуть будівництво тих об'єктів, які почали, зокрема, міст на Пасічну. Ми готові оголошити, в принципі, тендер будь-який момент. Які наші завдання? Ми заклали в бюджеті, по пам'яті, 50 мільйонів гривень. Цього нам достатньо буде для того, щоб повністю завершити самий міст і розпочати будівництво розв'язки. Завершити розв'язку, звісно, що не вистачає. Економіст Сергій Васильченко пояснив, цьогорічний бюджет є реалістичнішим у порівнянні з минулим роком. Минулий рік був дефіцитний, тому що у нас спецфонд був фантастично дефіцитний. У нас там доходи спецфонду і видатки спецфонду розрізнялися разів так 11. Цього року вже було менше, 4,7 рази. Тобто ми збираємося менше позичати на те, щоб закінчувати різні інфраструктурні проекти. На кінець року недофінансування медиків, освітян. Вони, звичайно, страйкують, вимагають збільшення, ну, принаймні не збільшення, хоча б погашення того боргу, який вони виникає за час. 70 мільйонів освітяни, 21 мільйон для медиків. І оця проблема не вирішиться з року в рік. Тут виникає питання, чому. Голова нашого міста пояснює тим, що це держава перекладає на них обов'язки на фінансування цієї галузі. Ну так, звичайно. Хочеться нагадати, що наша громада тепер вже вона Франківська ОТГ, і нам держава дає більше можливості заробляти в бюджет. Ну, 60% ПДФО, скажімо, доходить від осіб, так? Ну, і так далі, інші доходи. І таким чином дає можливість більше фінансувати видатки. Тобто залишається побажати одне, щоб більш точно планували наступні періоди свої видатки. Нагадаю, минулого року міський голова Руслан Марцінків назвав бюджет на 2019 рік дефіцитним. Тоді місто планувало позичити близько 500 мільйонів гривень на капітальні ремонти. Ольга Клим, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.